Від 570 до 4 тисяч гривень до дня перемоги отримали одеські ветерани, діти війни та сім'ї загиблих. Ветеранів війни в одеській мерії нарахували 23 079. Саме стільки людей перебувають на обліку в районних управліннях соцзахисту населення міста. Серед них понад 3 тисячі осіб з інвалідністю внаслідок війни, 11 260 учасників бойових дій, майже 3 700 учасників війни і понад 5 тисяч сімей загиблих і померлих ветеранів. До цього списку осіб, що отримали грошову допомогу, входять, зокрема, і постраждалі учасники Революції Гідності, а також колишні в'язні концентраційних таборів, гетто і інших місць примусового тримання, особи, які були силоміць, вивезені на примусові роботи, діти партизанів, підпільники і інші учасники боротьби з націонал-соціалістським режимом у тилу ворога. Розмір разової грошової допомоги Кабмін встановив ще у лютому. Крім того, для людей, статус який пов'язаний безпосередньо з подіями Другої світової війни, передбачена грошова допомога і з міського бюджету від 1 до 3 тисяч гривень.